Усі зусилля направлені на очищення Авдіївих конюшень нахилів і тенденцій. Розуми – це сукупний вплив нахилів, накопичених кармою. Докладання зусиль необхідне до тих пір, допоки нахили продовжують коливати розум. Нахили нескінченні. Найбільш важливі з них можна розділити приблизно на три групи. Перша – помилка, друга – дія і третя – бажання. Нахили притаманні першій групі – невіра у настанови вчителя і святих книг, що є вірним шляхом до падіння. Невірне розуміння повчань, обумовлене самонадіяністю або гордістю – це аспект невіри, закриваючий шлях реалізації для вчених і зарозумілих. Товариство мудреця і вивчення святих книг не зможе усунути це непорозуміння. Вони стверджують, що немає жодної реальності поза межами цього світу. Навіть якщо б вона і була, її усе рівно неможливо пізнати. Якщо хтось стверджує, що пізнав її, то це ілюзія розуму. Бо як знання може усунути страждання людини або допомогти досягнути звільнення? У них є набагато більше сумнівів і невірних уявлень. Все це стосується першої групи. Існує ще більша кількість людей, котрі не у змозі, як би добре їх не навчали, зрозуміти вчення. Вони формують другу групу – жертви минулих дій, нездатні увійти у стадію розмірковування і споглядання, необхідну для знищення тенденцій. Представники третьої групи трапляються найчастіше. Це жертви бажань, котрі завжди охоплені спрагою діяльності, тобто бажання працювати заради отримання плодів праці. Ці бажання незліченні, так як вони здіймаються нескінченно, подібно до хвиль в океані. Можна порахувати зірки у небі, але не бажання. Бажання навіть лише одного індивідууму незліченні. А що ж казати про бажання усіх істот? Кожне бажання занадто широке, обширне, щоб бути задоволеним, бо воно ненаситне, занадто сильне, щоб устояти перед ним, і занадто витончене, щоб уникнути його. І тому світ, знаходячись у владі цього демона, поводить себе безумно і стогне від болю і страждань, відчуваючи наслідки своїх власних помилкових дій. Лише та людина, котра огорожена відсутністю бажань, безпристрасністю і неприступна для підступів монстра бажань, може піднятись до щастя. Людина, котра знаходиться під впливом одної або більше із трьох вище згаданих нахилів, не зможе добратися до істини, хоча вона і самоочевидна. Усі зусилля направлені на знищення цих вроджених тенденцій. Перша з них, тобто помилка, закінчується при появі поважної довіри до святих книг і вчителя. Друга, тобто дія, може припинитися виключно Господньою милістю, котра може зійти на людину у цьому народженні або у будь-якому наступному. Ні на що інше неможливо покладати надію. З третьою, тобто бажанням, необхідно поступово боротися за допомогою безпристрасності, пронизливості, поклоніння Богу, вивчення священних писань, навчання у мудрого, дослідження вищої сутності і так далі. Зусилля, направлені на подолання цих перешкод, бувають більшими або меншими відповідно до величини перешкоди. Найбільш важлива якість – бажання звільнення. Нічого не можна досягнути без неї. Вивчення філософії за відсутності сильного прагнення до спасіння – те ж саме, як і одягання мертвого. Випадкове бажання до звільнення також марне. Бажання мусить бути сильним і міцним, щоб воно могло принести плоди. Результати прямо пропорційні напруженості і тривалості такого бажання. Щоб досягнути мети, бажання мусить супроводжуватися зусиллями. Лише тоді буде відбуватися напружена робота і просування. Як людина, що обпеклася, зразу ж вдається до пошуку ліків, що пом'якшують біль, і не витрачає марно свій час на інші справи, так і шукач повинен з усіх сил прагнути до звільнення, відкидаючи усю решту прагнень.
Таке зусилля плодотворне, і йому передує байдужість до решти досягнень. Починаючи з відмови від насолод, оскільки вони є перешкодою на шляху прогресу, шукач розвиває безпристрасність, а потім бажання звільнення, котре стає все сильнішим. Це примушує його докладати зусилля у вірному напрямку, і він повністю у це занурюється. Після проходження цих стадій настає найбільш незвичайне завершення.